У Надвірнянській міській раді пройшла урочиста година з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Зі святом людей, які забезпечують життєдіяльність міста, привітала районна та міська влада. Працівники комунального господарства облаштовують побут кожної людини, без чого немислиме життя. Вода – це водовідведення, це ТПВ, це тепло. Повірте, переконаний, що не завжди не оцінена є ваша праця. Тому ви працюєте на патріотизмі, фанатизмі, ентузіазмі. Вам міцного здоров'я всім, вашим родинам, успіхів. Ну, в принципі, наскільки я розумію, на сьогоднішній день майже завжди вчасна заробітна плата. Не так хтось може десь колись порівняння. Може не така висока, але вона є стабільна. Успіхів нам всім, свято. У нас традиційно весна розпочинається свята працівників комунальної сфери. Передвісник весни – ваше професійне свято. Знаєте, ми вже в житті всі звикли до комфорту. Ми хочемо, щоб в хаті була вода, щоб було тепло, щоб було чисто, сміття вивозилось. І, на жаль, не всі до кінця ми розуміємо, що за цим стоїть, яка праця за цим стоїть. Хто би що не казав, але в нас в місті ситуація нормальна і дай Бог, щоб ми так працювали. Щоб влада, міська, районна, ми всі дбали про вас, десь про нормальні умови роботи, а ви виконували свою роботу. Дай Бог, щоб ви відчували підтримку влади. Ми менша районна влада, міська рада, я думаю, депутатський корпус, міський голова, апарат міської ради буде про це більше дбати. Але це важливо, щоб була ця співпраця, щоб було розуміння, щоб була підтримка з боку однієї, другої сторони. Тому сьогодні святом вас. Районна державна адміністрація і районна рада грамотами нагородила достойних працівників комунальних підприємств Надвірної. Неможливо уявити функціонування жодного міста чи селища без комунальної галузі. Тому свято на честь працівників цієї сфери – це щорічний день подяки за велику роботу на благо кожного жителя населеного пункту. Третя неділя березня – це свято людей, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Його комфорт, його добробут, його затишок. Це день працівника житлово-комунальної сфери і побутового обслуговування населення. Важко уявити, що потрібно для підтвердження статусу міста, якщо би не ваша діяльність. Смілива, відважна, край відповідальна і особливо тих людей-керівників, які повірили в вас. Я пам'ятаю, у 2005-2006 році, коли сфера життєдіяльності нашого міста у вигляді житлово-комунального господарства перебувала не в кращій ситуації. Це і заборгованість по електроенергії, це невизначеність з керівником водоканалу і іншими подібними підприємствами. Це взагалі відсутність бачення житлово-комунальної сфери нашого міста. І дякуючи депутатам всіх скликань, особливо роботі Олега Володимировича і співпраці з районом, нам вдалося знайти процес відновлення житлово-комунальної сфери. І в першу чергу це заслуга ваша і ваших керівників. Тому нинішній день – це в першу чергу слова подяки, вдячності за те, що ви, люди праці і труда, є присутні на території нашого міста, які не боїтеся брати відповідальність і все робите для того, щоб підтвердити статус міста, що розвивається. Грамотами міської ради відзначили більше 10 працівників Надвірнянського житловика, водоканалу «Теплокомуненерго». Окрему грамоту від обласної профспілки працівників житлово-комунального господарства вручили слюсарю сантехніку водоканалу Тарасу Хащуку. Житлово-комунальне господарство міста і району – це багатофункціональний механізм, що складається з 6 підприємств – водоканалу, житловика, шляхбуду, комунсервісу, теплокомуненерго та івкомсервісу. Один з них, де працює 83 робітників, забезпечує людей найдорожчим багатством – водою. Колектив гордиться, і я, і міський голова, тим, що ми зуміли подати на місто цілодобову воду. Воду якісну, ми зробили нову технологію знезараження води, відійшли від рідкого хлору, перейшли на гіпохлорид харчовий, який не є такий шкідливий, скажімо, як хлор. І тому за останні 10 років ми проклали більше 12
тисяч метрів водопроводів по місту поміняли на поліетиленові труби, а також нові. Порядка біля 9 тисяч метрів каналізаційних мереж проклали спільно з міською радою, з депутатським корпусом, за екологічні кошти державні, обласного бюджету міста. І це наше, напевно, таке досягнення тим, значить, що ми це зробили. І на сьогоднішній день, значить, колектив працює, і я хочу особисто від себе привітати наш колектив, молодий колектив, професійний колектив з професійним святом Днем комунальника, побажати всім добра, щастя і здоров'я. 60 людей працює на підприємстві «Надвірнянський житловик». Вони відповідають за 150 будинків міста і благоустрій територій. Ми отримали нову сміттєвивізну машину, яка буде допомагати нам вивозити побутове сміття. Ну, будемо говорити, колектив спрацював непогано, будемо говорити, стараємося, щоб було все чисто, прибрано. Майже половина колективу – це є двірники. А так само у нас є і, будемо говорити, люди, які проводять маленькі поточні ремонти по будинках, дахи, встановлюємо ринви. Малярів маємо декілька чоловік, які працюють по ремонту під'їздів. Хочу в першу чергу привітати всіх працівників свого підприємства, подякувати їм за цю роботу, яку вони проводять. Так само хотів би і побажати і нашим мешканцям толерантно ставитися до наших двірників і так само старатися не смітити, бо чисто не там, де багато метуть, а чисто там, де не смітять. До сказаного усім тим, хто дбає про наше місто, всяких гараздів, щоби ситуація в комунальній галузі та умови праці дозволяли якісно та ефективно виконувати роботу, яка необхідна та важлива для кожного з нас.